Найбільш гучною справою лютого 2014 року є вбивство В'ячеслава Веремія. Справу не можуть довести до кінця уже 3 роки. Підозрюваного у причетності до вбивства Юрія Крисіна, він обвинувачується в тому, що в складі тітушок бив журналіста Веремія бейсбольною битою на перетині вулиць Великої Житомирської і Володимирської 18 лютого 2014 року. Суд системно звільняє з-під варти. Навіть попри скоєння ним після подій Майдану ще 2 злочинів. Цій особі інкримінується хуліганство. Справу перекваліфіковано з умисного вбивства. Обставини справи і все слідство побудоване більше на свідченні обвинуваченого. Крисіну інкримінується напад на В'ячеслава Веремія, і в розумінні слідства він є також головним свідком у справі вбивства журналіста, говорить керівник адвокатської дорадчої групи Віталій Титич. В той же час підозрюваний Крисін дав покази, що постріл з пістолета В'ячеслава Веремія здійснив громадянин Джалал Алієв. Проте з наявних матеріалів і з того, що видно у справі, однозначно не можна стверджувати, що це поранення смертельне і воно призвело до смерті В'ячеслава. Правозахисниця, координатор медійної ініціативи «За права людини» Марія Томак, яка стежить за розслідуванням вбивства В'ячеслава Веремія, зауважує, Крисін доволі цікава фігура, бо саме через нього закрили судовий процес від громадськості. У цій справі, каже правозахисниця, дуже багато питань без відповідей, зокрема і те, хто стоїть за Крисіним, якому системно вдається вийти сухим із води і кому потрібно, аби слухання відбувалися в закритому режимі. Справа вбивства В'ячеслава Веремія, як і Павла Шеремета, у 2016 році перебуває на громадському контролі Міжнародної федерації журналістів, яка спільно з Національною спілкою журналістів України проводить нині кампанію боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. За оцінками вітчизняних і міжнародних експертів, рівень захищеності журналістів від фізичної агресії в Україні є неприпустимо низьким.